Китайські урядовці засудили наближення американського корабля до спірних островів у Південно-Китайському морі і назвали дії США незаконними. Ракетний есмінець USS Lassen порушив зону 12 морських миль біля штучних островів архіпелагу Спретлі, який Китай вважає своєю морською територією. Ця дія корабля США стала серйозним викликом для претензій Китаю на штучні острови. Міністерство закордонних справ КНР заявило, що екіпаж американського корабля було попереджено про заходження у територіальні води Китаю і що Пекін розглядає цей випадок як загрозу своєму суверенітету. Економічні санкції проти Росії повинні зберегтися до повного виконання всіх положень Мінських угод. Про це заявив президент Латвії Раймонд Вайоніс під час спільної з президентом України Петром Порошенком зустрічі з представниками ЗМІ у Києві. «Я сподіваюся на повне і безумовне виконання Мінських домовленостей. Це дуже важливо сьогодні для всіх. Існування економічних санкцій проти Російської Федерації повинно зберігатися до повного виконання положень Мінських угод. Насамперед, це стосується виведення всіх іноземних військ з території України, військового озброєння, а також військових з території України», – зазначив він. 46% французів та британців відкидають ідею про те, що обов'язком їх країн є прийом біженців з країн, що потерпають від голоду та війн. Про це свідчать результати опитування, проведеного французьким інститутом громадської думки в 7 європейських країнах – Франції, Голландії, Німеччині, Великій Британії, Італії, Іспанії і Данії, пише Le Monde. Водночас такої ж думки дотримуються значно менше іспанців – 33%, італійців – 32% та німців – 21%. Ситуація в зоні проведення АТО залишається стабільною. Про це йдеться в повідомленні прес-центру штабу АТО. Військові прикладають всіх зусиль для відновлення інфраструктури Донбасу. Завершилося розмінування ліній електропередач на ділянці Вуглегірська ТЕС Донецька 1-2. Ведуться роботи на ділянці Вуглегірська ТЕС Михайлівка, а також Новотошківка Кримське, зазначили в штабі. Крім того, військові сапери займаються розмінуванням двох залізничних перегонів: Оленівка Південно-Донбаське та Майорськ Костянтинівка. Міністерство охорони здоров'я буде позбавлене функції закупівлі медикаментів, яка перейде до новоствореного незалежного нацагентства. Про це на засіданні уряду в середу заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У зв'язку з цим Яценюк доручив профільному міністру Олександру Квіташвілі на наступне засідання уряду винести рішення про створення такого агентства. Перед цим Квіташвілі прозвітував про підписання договорів з міжнародними організаціями про те, що вони закуповуватимуть для України ліки та медичні засоби вже у цьому році. За його словами, наразі угоди підписані на суму понад 2 мільярди гривень. Українська розвідка підтверджує, що Росія вербує бойовиків на Донбасі для участі в бойових діях у Сирії. Про це секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов заявив журналістам у Нових Петрівцях, де проходить міжнародна конференція військових капеланів при участі представників країн-членів НАТО. Ця інформація справді підтверджується нашою розвідкою, що відбувається активна агітація серед бойовиків, які мають досвід участі безпосередньо в бойових діях для того, щоб відправляти їх воювати в Сирію, зазначив Турчинов. Цієї неділі Свято-Воскресенський собор, що у центрі Рівного, відзначить свій черговий ювілей – 120 років. Наразі відомо, що 1 листопада відбудуться дві святкові літургії – рання о 7 і пізня о 9:30. Другу до слова очолить митрополит Єпіфаній з Київщини, який є патріаршим намісником. Також о 8 ранку на вулиці духовенство правитиме водосвятний молебень, а уже о 12 покладуть квіти до дошки пам'яті, яку нещодавно відкрили поруч із собором. Із 28 жовтня потужність Рівненської АЕС тимчасово обмежено до 1800 МВт. Про це УНН повідомили в прес-службі «Енергоатому». Так, тимчасове планове обмеження потужності РАЕС дозволить станції збільшити виробництво електроенергії протягом опалювального сезону. Протягом зазначеного періоду будуть проведені роботи по реконструкції автоматики розвантаження станції від відключення лінії. Пам'ятну монету номіналом 2 гривні випустили до 100-річчя Національного університету водного господарства та природокористування. Монету присвятили вищому навчальному закладу, що готує фахівців для багатьох галузей економіки країни за важливими напрямами – водне господарство, гідротехнічне будівництво та гідроенергетика, землеустрій та геоінформатика тощо. Монету випустили тиражем 25 тисяч.